Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Марія Савицька. На заміну аварійного колектора на вулиці Лисковій необхідно 9 мільйонів гривень. Про це стало відомо під час 36-ї чергової сесії 7-го скликання. Ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Якщо не ліквідувати аварію, без води та каналізації можуть залишитись мікрорайони Ліски та Намив. Вулиця Даля і вулиця Лискова утоплена, нічого не діє. На сесію прийшли жителі вулиць Ліскової, Далі, Сидорчука, Пограничної, Кузнецької. До депутатів звернулася Ніна Шевченко. Жінка розповіла, в якому стані знаходиться нині її житло та як аварія вплинула на спосіб життя. Жителі Даля, ви слышите вулицю? Даля, не Ліскової, а Даля. Ліскової, Пролетарської, Новосельської. Новосельська, вона дуже далеко від Ліскової і так далі. Жителі Даля. Ви чуєте? Даля. Не Ліскова, а Даля. Ліскова, Пролетарська, Новосельська. Новосельська, вона дуже далеко від Ліскової. Виходячи з почутого, я тільки зараз почула, що на сьогоднішній день поставили дійсно, що ця ситуація надзвичайна. До сьогоднішнього дня вона не була надзвичайною. 2,5 тижні ми потопали. Ми відрами виймали з цих каналізацій своїх з надвору. Не з Ліскової, а з Даля. Далі 62 жінка виливала свої фекалії і фекалії каналізації міської, тому що вона настільки затопила цим мулом, що я, наприклад, не користувалася 2 тижні, і мені нема кому чистити мою каналізацію. І ви їсте кожен день, і ви порожнюєтесь кожен день, а я на горщик, і виношу це в свій город, в яму. І спражняєтесь кожен день, а я на горщочок, і виношу це в свій город, в яму. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, його підлеглі працюють. Але зупинити процес руйнування колектора неможливо. Необхідний терміновий ремонт. Ми залишимо без води і каналізації не тільки Ліски та Намив, а також ми можемо залишити без води та каналізації і ще частину міста Миколаєва, центральну частину міста Миколаєва. Значить, на сьогодні роботи, які були виконані, додатково в тих місцях, де з'явилися провали, нами було розроблено 2 каналізаційні камери, які прочищаються через день або, якщо того потребує, прочищаються кожного дня для того, щоб пропустити стоки. В 2 місцях ми поклали залізну трубу, яка трохи знімає навантаження і не дає тому сморіду, який там створюється, не дає йти так далеко. Директор комунального підприємства зазначив, що на ремонт необхідно виділити кошти у розмірі 9 мільйонів гривень. Запропонував депутатам збільшити резервний фонд міста. Резервний фонд, що дасть можливість без проведення тендерної процедури вибрати підрядника, який негайно приступить до виконання робіт з відновлення колектора по вулиці Лісковій. Якщо ми будемо йти по іншому сценарію, назвемо його звичний сценарій, то ми зайдемо в 6 місяців мінімум для того, щоб тільки розпочати роботу над цим колектором. Якщо виділити кошти зараз, ремонт колектора триватиме 2,5 місяці. Міський голова Олександр Сінкевич звернувся до депутатів з пропозицією обговорити на позачерговій сесії внесення змін до бюджету Миколаєва. Тому пропоную, якщо ви не проти, проголосувати щодо, це я знаю, що це виключно моя компетенція, за 24 години ми можемо це зробити, ще 13 години немає, тому пропоную це винести на голосування, подивитись, чи є підтримка по завтрашній сесії. Депутати підтримали пропозицію. 18 травня о 13:00 в міськраді відбудеться позачергова сесія. І учасники обговорять питання, що стосуються бюджету міста. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні зранку відбулось засідання виконкому Миколаївської міської ради. Погоджували виділення із бюджету грошей на ремонт аварійного колектора. 25 мільйонів перерахують до фонду надзвичайних ситуацій. За словами мера Олександра Сінкевича, на початку року на рахунок фонду поступило вже 2,5 мільйони, але їх недостатньо, аби провести роботи у повному обсязі. Тільки на першому етапі необхідно щонайменше 9 мільйонів. Крім того, поговорили на засіданні і про виділення додаткових грошей на зарплати вчителям, аби виконати постанову Кабміну про підвищення зарплатні. Йшлося і про виділення субвенцій для Миколаївелектротрансу тощо. Щодо грошей для ремонту колектора, з цим члени виконкому погодились. Всі інші питання поки не затверджені.
На Миколаївщині неподалік Кривого озера сталася аварія. Легковий автомобіль врізався у відбійник на розподільчій смузі. Машина спалахнула. На сайті Новостіен з'явилося відео, як водій іншого авто намагається допомогти водію та пасажиру машини, яка потрапила в аварію. За кілька хвилин по тому Hyundai був охоплений вогнем повністю. І продовжимо випуск. Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврі» в 20-те запросив театри і глядачів. Цього року він відбувається в Миколаєві. 21 театральний колектив представить на суджурі свої постановки. Сьогодні в Миколаєві стартує театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Цьогоріч він об'єднав два міста – Херсон та Миколаїв. А відбувається він у двох театрах – в російському драматичному та українському, де ми зараз і знаходимось. Червоною доріжкою глядачі і гості фестивалю прямують до театру. Дізнаємося про нововведення цьогорічного фестивалю. Він проходить на двох локаціях, на двох творчих майданчиках – в Українському академічному театрі, в Російському академічному театрі. Це багато колективів, ви бачите, знамена – це і Португалія, і Ізраїль, і Грузія, і Білорусія, і Молдова, і рідненька мати Україна. От, і це 21 вистава. 10 днів будуть йти на майданчиках ці творчі заходи. Серед почесних гостей – дружина президента України. Я вітаю учасників і глядачів театрального фестивалю «Мельпомена» на Миколаївщині, який відбувається в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена» Таврії. Триває це свято благих 20 років, коли Мельпомена у Таврії тут оселилась, і місто славетне, що зветься у нас Миколаїв, дало фестивалю такому щасливий початок. Відкрив фестиваль Луганський театр. Колектив 4 роки працює в Северодонецьку. До Миколаєва луганчани привезли виставу за п'єсою турецького драматурга Тунжера Джунженоглу «Лавина». Недовга, вона на одну дію, вона триває десь годину 30, але це така дуже цікава історія про, в принципі, про те, що може відбуватися в будь-якій країні. Ну, я думаю, що всім буде цікаво її подивитися. Синій Анатолій, місцина з усіх років оточена горами, люди не можуть голосно розмовляти, сміятися, коротко кажучи, шуміти. Шуміти заборонено через сніг, що нависає над містом. Голосно сказане слово може викликати лавину. Але пошуміти довелось. Молода жінка повинна ось-ось народити. Як вчинили городяни, йдеться у виставі. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Прапори, традиції та пам'ятки культури – все це відобразили учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 64 під час святкування Дня Європи. До Дня Європи учні готувалися тиждень. Кожен клас представляв країну, яка випадала шляхом жеребкування. Другому аді сталася Фінляндія. Діти заспівали народну пісню про дроздів. Учні 1-го Б представили Чехію. Столиця. Прага. Мова. Чеська. Грошова одиниця. Чеська крона. Привітання німецькою мовою й альпійський танок. Такою була візитівка Австрії у виконанні 1-го А. Танцем зінген лахен, рікюхе зінхер фер. Міх продукція махен, естерих, естерих, дізесван і шон ундвай. Буря сасе, рош, буря,
готувалися плідно, готувалися всі діти, і дуже велике спасибі батькам, тому що перший клас – це ще маленькі діти, і мами були дуже активними. Ми готували разом танок, ми готували презентацію. Директорка навчального закладу Антоніна Павлюк розповідає, парад європейських країн став для школи традиційним. Наша школа вже декілька років працює над проєктом «Пізнаймо Європу». Кожен клас визначається із країною і презентує її. Це дає можливість поглибити знання учнів про історію, культуру, традиції країн Європи, а також долучитися до відзначення спільних цінностей всіх націй континенту. І своїми номерами виступили всі класи. Всього було представлено 19 країн. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події о 17:00 на телеканалі «Миколаїв». Я з вами прощаюся. Всього найкращого.